Любов долає відстань і труднощі довела тернополянка Ольга Гаврилина. Цими вихідними жінка стала на весільний рушник із своїм обранцем із Росії. Обоє мають проблеми опорно-рухового апарату, але це не стало на заваді чоловікові приїхати до своєї обраниці. Любов об'єднала їх серця. Оля познайомилася зі своїм чоловіком 3 роки тому через інтернет. Приємне спілкування споріднених душ переросло у міцну українську сім'ю. Чоловік із Росії, та це не стало на заваді їх союзу. Любов завжди перемагає. Є така якість, коли людина просто кохає. І цим словом кохання він говорить все. Тобто від відносин до якихось тяжких моментів життя він це розуміє і мене підтримує. Це для мене саме головне. Олександр покинув рідний Мурманськ. Подружжя житиме у Тернополі. Перше побачилися молодята минулої зими. З того часу Олександр закохався у Ольгу ще більше. За те, що вона прекрасна, саме обаятельна, вона очаровательна, вона волшебниця, вона фея. Молоде подружжя одним із перших вітає їх духівник. Він знає Ольгу вже 10 років. Стільки ж часу співпрацює з організацією інвалідів опорно-рухового апарату. Радіє, що з Божого благословення пара обвінчалася і з'єднала свої долі. Вітаючи так і всім, вітаючи Олю і Олександра з цією радісною подією, звісно, щоб вони так само своє життя і далі будували на духовних підвалинах. Щоб наріжним каменем їхнього подружнього життя був Ісус Христос і все, що Він навчає. А вірю, що так воно буде, бо в них дуже гарне є, як я зрозумів, порозуміння. Привітати молоде подружжя прийшли друзі родини.